Новорічні свята завершилися, а отже, із їх головним атрибутом, новорічною красунею ялинкою, теж доведеться розпрощатися. Міські комунальники, наприклад, пропонують здавати хвою у спеціальні пункти для переробки, а дехто жартує, що готовий і до 8 березня новорічну атмосферу берегти. Куди ж поділася ваша ялинка? Це питання ми сьогодні задали народним експертам. А у нас іскусственная. Ми її зібрали, до наступного року ставили. От лежить у нас там в підвалі. Убрали. До хрещення вроде би стоїть ёлка. Ну, у вас була штучна чи натуральна? Да, іскусственна. А чому обираєте штучну? Та уже лет много назад один раз купили, вот она из года в год стоїть. Можна питання одне? Ні, це извините. Скажіть, куди поділась ваша новорічна ялинка в цьому році? Це яка стояла там на площі Леніна чи як? Ні, ваша особиста. Чи дуба ставили, чи ні? А назад в погрібок пішла, в кульочок іскусственно. Сложили і туди засунули до наступного року. А я її не ставлю. Чому? У мене гірлянд повно. Я люблю світ, лампочки. Надоело. Дома стоїть? До сих пор? Да, іскусственне. А от як так вийшло, що у вас досі новорічна ялинка стоїть? До весни стоятиме? Ні, вона в шкафу стоїть в коробці. Маєте на увазі вдома? Вдома. А, ми не ставили. А чому? Чому відмовились? Щоб потім не викидати. Ну, тому що шкода, вони потім на свальці валяються, ось якось не дуже гарно виглядає. А воно в нас штучне, воно десь там зверху на шкафу лежить. Так що дякую, але ж ми не забруднюємо наше довкілля і наше біля смітників, ні, не складаємо. Я вам відкрию таку таємницю, я і ялинку в цьому році не ставив, тому що ми Новий рік вдома не справляли. Просто... Але ми кожен рік купуємо ялинку з комом землі, з корнями, і ми кожен рік і саджуємо. На сьогодні у нас там вже своя роща така ялинкова. Куди поділася цього року ваша новорічна ялинка? А у нас була іскусственна ялка. Дома стоїть. Досі стоїть? Ну, стоїть дома, зібрана вже. А, як довго взагалі вона у вас стоїть? Дехто каже, що навіть до 8 березня. А, ні, да, 19 января. Карантин був, ми рішили не ставити в цьому році. Ну, віточки поставили там такі і все. Сложила в коробку. У вас штучна, так? Так, в мене штучна. Давно відмовились від натуральних? От з цього року. Прийшли до виводу, що природу треба беречь.